Вітаю всіх небайдужих. Наша перша ластівочка зустріла другу. Козаки хочуть подякувати людям, хто допомагає. Андрюха, малыш. Дуже дякуємо всім, хто долучився до збору на кошти для цих двох машин, для бойового підрозділу 31-ї бригади. Дуже всім дякуємо. Наступним кроком ми будемо робити Ніву з дизельним двигуном. Двигатель ми вже купили. Зараз шукаємо Ніву. Може, в кого є стукнутий двигатель без мотора. Нам мотор не треба, нам треба кузов, і ми поставимо туди дизель.